Отож, президент Володимир Зеленський доручив міністру оборони Рустему Умєрову з'ясувати конкретні дати поставки додаткових зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які вже були узгоджені з партнерами України. Про це очільник держави повідомив у своєму вечірньому зверненні. Нагадаю, що Умєров наразі перебуває з візитом у США, де вже мав зустріч з міністром оборони країни Ллойдом Остіном.